Вітаю! Я медіаекспертка інституту демократії імені Пилипа Орлика Олена Самойленко, і ми продовжуємо говорити про маніпулятивні технології, до яких вдається російський агресор в Україні. За результатами досліджень, соціальні мережі сьогодні є головним джерелом новин майже для половини українців. Тож інформаційні спецоперації росіян зараз розгортаються не в телевізорі, а в Фейсбуку, Твіттері, Інстаграмі, Телеграмі та інших платформах, якими користуються наші співвітчизники. При цьому поширювати дезінформацію та маніпулятивні заклики в соціальних мережах. Ворог може практично безперешкодно. Якщо традиційні медіа мають керуватися в своїй діяльності професійними стандартами журналістики, то в соцмережах поки що відсутні будь-які обмеження. Саме тому за хайп, хейтинг, булінг, сексизм чи іншу негідну поведінку там не існує більш-менш відчутного покарання. Соцмережі місце, де можна задля досягнення своїх цілей використовувати емоції. А саме емоційний стан людини, нагадаю, є тлом, на якому нею стає легко маніпулювати. Бо особливістю роботи мозку є те, що коли вмикається емоційна складова інтелекту, вимикається раціональна. Між тим фейкові новини спеціально написані так, щоб викликати в нас сильні емоції, найпоширенішими серед яких є гнів, страх, очікування, довіра, здивування. Печаль, радість та огида. Більшість людей тягнеться до драматичного, негативного або, навпаки, приголомшливого та неймовірного. Деякі медіа використовують цю особливість психіки і застосовують правило 6С плюс Г, обираючи для поширення винятково новини, в яких домінують страх, смерть, сльози, сенсації, секс, сміх і гроші. 96% користувачів орієнтуються в інформаційному просторі за заголовками. Людині потрібно менше секунди, щоб зрозуміти, цікава їй новина чи ні. До того ж, ми набагато швидше віримо інформації, близькій до нашої точки зору. І якщо така інформація вже укорінилася в мозку, навіть спростування та докази навряд чи змінять цю думку. Тим що збігається з нашими думками, ми ділимося швидше і навіть не перевіряючи. А коли новина швидко розлітається в інтернеті, люди схильні думати, що диму без вогню не буває. Ось таке замкнене коло. Саме так нереальне стає реальним. Отже, повідомлення, які потрапляють в точку, тобто викликають яскраву емоцію на тлі певного досвіду, зазвичай стають вірусними, тобто поширюються користувачами мережі в геометричній прогресії. Перелік таких вірусних приводів в часи війни доволі широкий: від смішних мемів після якогось чергового отрицательного всплиття російського корабля, і до закликів помолитися за наших бійців у певний час. Чи привітати якогось невідомого військового з днем народження? Найогиднішим прикладом маніпулювання емоціями українців є шахрайські схеми, коли поширюють правдиву інформацію про загибель, але при цьому закликають допомогти неіснуючим дітям чи батькам загиблого. От як в цьому випадку. В мережі поширюють фейковий збір грошей, нібито на допомогу рідним бойової медикині Дар'ї Філіп'євої, яку вбили росіяни. Пишуть, що, мовляв, у жінки залишилася хвора матір, яка потребує допомоги. А в певних оголошеннях також згадується, осиротілий чотирирічний син. Фактчекери проєкту Нота Нота» довели, що це брехня. Насправді, матір жінки померла багато років тому, і ніякого сину удар її ніколи не було. Як і справжній грип, вірусні повідомлення періодично повертаються в онлайн простір. От, наприклад, новину про потребу в донорській крові для поранених захисників поширюють з першого дня війни, 24 лютого 2022 року. Відтоді пост повторювався у Вайбері та Фейсбуці безліч разів, змінюються тільки назви міст та закладів. А на другий день від початку повномасштабного вторгнення в мережі вперше з'явилося повідомлення про 200 тисяч аптечок для Збройних сил України. Які Японія передала безкоштовно, а в українських аптеках їх нібито продають за 2640 гривень. І от нещодавно повідомлення знову прилюднили. І за тиждень пост набрав 70 тисяч поширень. В якому місті виявили гуманітарні аптечки у продажу? В якій мережі аптек? Звідки відомо, що це саме японські аптечки? Де фотодокази продажу аптечок? Хто врешті врешт виявив? Якби ж наші люди ставили собі такі питання, зрозуміло, що відповідей в цьому випадку годі й шукати, тому що це фейк, спрямований на те, щоб пересварити українців між собою і дискредитувати роботу тих, хто займається гуманітарною допомогою. Отже, що ж робити, щоб не стати об'єктом маніпуляції і не підхопити той інформаційний вірус? Не поширюйте. Краще взагалі нічого, так безпечніше. Якщо ж куртить хоча б розказати комусь про те, що побачили в мережі, перевіряйте інформацію, перш ніж поділитися нею з друзями. Звертайте особливу увагу на новини та заголовки з використанням слів і фраз типу сенсаційний! Цілу країну сколихнула новина, скандал, шок. Це маркер так званого клікбейту, маніпулятивної технології, мета якої будь-яким способом заманити вас на певний інтернет-сайт. Не беріть участь в тестах та не встановлюйте додатки, які просять доступ до вашої особистої інформації. Іноді влаштовуйте собі інформаційний детокс кілька годин, а краще днів, без читання новин та стрічок у соцмережах. Це допоможе вам більш свідомо споживати інформацію, піде на користь вашому психічному та емоційному стану. Запам'ятайте, будь ласка, якщо ви налякані чи в ейфорії, не можете припинити читати новини і поширювати повідомлення, ви мішень для інформаційних. Спецоперацій агресора. Якщо ви бачите повідомлення на кшталт, все пропало, влада всіх злила, Україна капітулювала, українські військові здали зброю, президент подав відставку або що – Це фейк, це неможливо, бо Україна бореться за своє майбутнє і буде чинити опір до перемоги. Не здавайтеся ви.